Піар міської влади на святах і парках продовжується. Тим часом бездоріжжя у місті залишається. Харків'яни пишуть петиції, заяви, стукають у двері міських владників, аби хоч якось звернути увагу на необхідність ремонту доріг біля їхніх будинків. Сьогодні наші журналісти побували на перехресті вулиць Лопанської та Бородинівської та дізналися, що скарги людей досі не почуті владою. Вулиця Бородинівська у самісінькому центрі Харкова. 10 хвилин пішки до Майдана Свободи. Зовсім поруч міська влада витрачає мільярди на зоопарк. А на місцеву дорогу протяжністю близько кілометра, яка поєднує приватний сектор та кілька багатоповерхівок, не виділяє і гривні. Жителі цієї вулиці просто в розпачі, бо постійно доводиться діставатись домівок через бруд і калюжі. Останні тут не тільки від дощу. Постійні прориви водоканалу руйнують залишки колишнього асфальту. Окрім того, виїжджати будь-яким шляхом на головну магістраль Клочківську теж доводиться через ями в півколеса. Отак і набирає. Тут і так все видно, що ужасний. Поганий, ви ж бачите, яка дорога. І будинки будуються, а доріг не роблять. Там ладно вже хоча б що зробили, тому що немає можливості ні ходити, ні їздити. Я дзвоню, говорили, що вода, текуща вода розрушає асфальт, який тут ще був. Ну, на це реакції на це не було. Жителі багатоповерхівки на вулиці Лопанській, 35, подали петицію до сайту міськради. Також були звернення і до відповідних установ, і до місцевої влади. Да, і навіть зараз є петиція на городський совет Терехова, на ім'я Терехова, щоб зробили з дорогу. Втім, кажуть, досі не було ні інспекції дороги, тим паче нікого з міського керівництва. Чому влада сюди не доїжджає, жителі Бородинівської навіть гадки не мають. А місцева влада, може, приїжджала чи міська? Не бачив, на жаль. Чи приїжджали тут, інспектували дорогу хтось з адміністрації чи з міської влади? Ні, не бачили ми таку. Не доїжджає, тому що не знаю. Не знаю, чому. Вони ж повинні який-то аудит проводити, правильно? Чи моніторинг, як це, що робиться в місті. Ну, поки цього немає. Як влада буде вирішувати проблеми громадян та чи взагалі проінспектує ці вулиці, поки залишається відкритим питанням. Втім, поки що місцеві з іронією у голосі відносяться до майбутньої перспективи асфальтування їхньої вулиці. Можливо, нам повезло, у нас буде дорога. Еліна Бардакова, Макс Артамонов, Вечірні новини.